20:30, час для новин на телеканалі «Я Черкаси». Мене звати Юлія Норовкова. Сьогодні в випуску. На Черкащині опрацьовані 100% голосів. Хто лідирує? Апеляційний суд розглядав скаргу Дмитра Кухарчука. Чи скасували голові Черкаського нацкорпусу домашній арешт? Ми вважаємо, що апеляційний суд Черкаської області не дослухався до законних та переконливих аргументів сторони захисту. Роздавали листівки, попереджували про розмір штрафів за підпал сухої трави. Рятувальники з поліцією провели рейд. Визначено штраф 850 000 гривень. Ювілей Державного архіву, які документи зберігаються у столітньому закладі. Це цінні документи з історії регіону, і ми ними обов'язково опікуємося. На Черкащині опрацювали всі голоси з усіх виборчих дільниць. Найбільше голосів набрав Володимир Зеленський – 30,6%. На другому місці Юлія Тимошенко – 16,7%. Далі Петро Порошенко, він набрав 12,20%. Повідомлення про замінування будівлі Черкаської райдержадміністрації виявилося хибним. Про це журналістам Суспільного повідомив речник Нацполіції області Дмитро Грищенко. Виклик з приводу закладеної вибухівки надійшов до служби 102 о 13:40. На місце події працювали слідчо-оперативна група та кінологи. Нині працівники адміністрації повернулися до звичайного режиму роботи. Сказали, евакуація, ми вийшли, поки що нічого не знаємо. Хвилин 20 чекаємо. Заступник голови адміністрації повідомив. Продовжується перше квітня. Ну, хтось пошуткував. Звичайно, об'явили люди, кому ми зателефонували, і вийшли всі. Дуже згуртовано, дуже. Дійсно, сьогодні близько 2 години надійшло повідомлення про те, що в приміщенні Черкаської районної адміністрації на вулиці Буховій 33 на місце було направлено працівників поліції, зокрема вибухотехніки, кінологи, слідчо-оперативна група в повному складі. Під час перевірки обстеження даного приміщення вибухового пристрою виявлено не було. На даний час вирішується питання про ефективне провадження та проводяться заходи по встановленню особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Апеляційний суд області сьогодні залишив без змін рішення першої інстанції у справі голови обласного осередку партії «Нацкорпус» Дмитра Кухарчука. До 10 травня він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Прокуратура просила тримати підозрюваного під вартою на час досудового розслідування. Адвокат Дмитра Кухарчука вважає, що підстав для цього немає. Першою на судовому засіданні почали слухати апеляційну скаргу від місцевої прокуратури. Прокурор Артем Шляхов клопотав про тримання під вартою Дмитра Кухарчука упродовж 60 діб без права внесення застави. Судом першої інстанції не взято до уваги і майбутнє покарання за тяжкий злочин, який інкримінований Кухарчуку. В даному випадку тяжкість покарання свідчить, що підозрюваний може ухилитися від слідства. Адвокат підозрюваного Дмитра Кухарчука Володимир Волосовський не погоджується з рішенням суду першої інстанції та вимогою прокуратури. Прокурор посилається на ті обставини, що Кухарчука було затримано за межами міста Черкаси. Чому прокурор не зазначає про ті обставини, що факт затримання Кухарчука був предметом судового розгляду? І ухвалою слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси затримання Кухарчука визнано незаконним. Суд вирішив залишити Дмитра Кухарчука під цілодобовим домашнім арештом. Запір захід у виді цілодобового домашнього арешту сроком на 2 місяці покладе обов'язки, передбачені статтею 114.4 КПК України, залишить без змін. А апеляційні скарги прокурора Черкаської місцевої прокуратури Сапєйка та захисників Кухарчука Дмитра Васильовича Волосовського Володимира Володимировича Плас Олег Миколаївич без задоволення. Зі слів адвоката обвинуваченого Володимира Волосовського, рішенням суду захист не задоволений. Ми вважаємо, що апеляційний суд Черкаської області не дослухався до законних та переконливих аргументів сторони захисту. На жаль, рішення апеляційної інстанції оскаржити неможливо. Натомість сторона захисту не обмежена звернутися до суду першої інстанції після
про зміну мір запобіжного захисту засобу після збігу терміну в один місяць. Тому на наступному тижні ми цим правом скористаємося. Я думаю, що сторона захисту, я привів достатню кількість аргументів для того, щоб мене випустили. Можливості оскарження прийнятого рішення згідно чинного законодавства вже вичерпані. Разом з тим, звичайно, у разі порушення вимог запобіжного заходу, обраного відносно підозрюваного, чинним кримінальним процесуальним кодексом України передбачена можливість внесення клопотання про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Нагадаємо, Дмитра Кухарчука затримали 10 березня за підозрою в організації масових заворушень під час приїзду кандидата в президенти Петра Порошенка. 12 березня суд ухвалив рішення про двомісячний домашній арешт. Адвокат обвинуваченого Володимир Волосовський подав апеляційну скаргу на це рішення. Прокуратура також його оскаржувала. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Роздавали листівки, пояснювали, як правильно спалювати залишки дерев та попереджували про розмір штрафів за підпал сухої трави. Сьогодні працівниками служби надзвичайної ситуації з поліцією провели рейд у селі Червона Слобода на Черкащині. За словами начальника Черкаського міськрайонного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій області Андрія Хижняка, його працівники 6-7 разів на добу виїжджають до місць загорання сухої трави у Черкаському районі та обласному центрі. Ірина Філанко продовжить. Порушення адміністративного кодексу 152. Порушення благоустрою. Наслідок прийняття. Передбачено штраф 850-1800 гривень. Дільничний інспектор Олександр Чорний цитує статтю закону про порушення правил благоустрою території. На перший раз попередження. Ну що ви знали, що таке? Хорошо, давайте тоді на дорогу я буду скидати. Тільки мені це інтересно, коли їздить автомобіль, графік, де, чому все не озвучує, що це. Ми завжди спалюємо, всі сусіди спалюють, все. Ну, ви трошки запізнилися, ну бачите, скільки попіл позалишалося. Житель села Червона Слобода Володимир Кухта каже, що тут сміття вивозять лише раз у місяць по 15 кілограм. Але ж якби було забезпечено автомобілем вивіз сміття, ми тільки за. В городі вивозять, я знаю, в городі забороняється. У нас ніколи не вивозили. Можна звалити оце гілля все на вулицю, хай вивозять наші комунальні служби. Я тільки за. Далі представники рейду йдуть із пояснювальною роботою до пенсіонерки, яка працює на городі. Спиляли яблуні. То де їх діть? І кукурузиння, де? Хтось вивезе, прийде? Ніхто. Кому ми нужні? Щось спалювати, так. Почитайте правила, як це потрібно робити правильно. У нас вже все спалено. Дільничний інспектор села Червона Слобода Олександр Чорний каже, що штрафу за спалювання сухої трави передує усне попередження. Штрафу можна спалювати? Ще ні. Передбачає штраф від 50 до 100 податкових мінімумів. І розповідає, як люди реагують на такі попередження. Кожен по-різному. В головному, що розуміють, що це не можна, але ж в них в більшості немає виходу. Саме погане для нас – це коли така маленька пожежа сухої трави переростає в неконтрольоване горіння. Поруч знаходяться житлові будинки, поруч знаходяться надвірні споруди. Із-за вітру сильного цей вогонь перекидається на поряд оці стоящі будинки. Начальник Черкаського міськрайонного відділу управління ДСНС області Андрій Хижняк розповідає, протягом останнього місяця чи не щодня проводять профілактичні рейди на території Черкаського району та обласного центру щодо спалювання сухої трави. У нас по місту Черкаси, це район Батіцького, там у нас бувший полігон, там зачасту спалюють район епіцентру, де городи знаходяться, там також спалюють Черкаський район багато, район Свідівка, район Робінзона, значить, Очерет спалюється також в напрямку Лесьок, там де худяки Леські, між ними, там де у нас риборозвідники, там також палять. Отакі ділянки у нас, на жаль, які частіше всього горять. Під час спалювання виділяються небезпечні речовини, які негативно впливають на здоров'я. І тим самим люди шкодять самі собі. Ірина Філенко, Олег Кураш, новини.
Старовинні метрики, позолочені книги з графських будинків та історичні документи зберігаються у Державному архіві Черкаської області. Щороку установу відвідує до 300 відвідувачів. Хтось прагне віднайти свій родовід, а хтось збирає матеріали для історичної розвідки. Нині архів святкує своє 100-річчя. Про досягнення закладу напередодні ювілею розповість Тетяна Рева. Оброблення з усіх сторін була темним таким кольором, це вона оброблена для того, щоб більш тривало зберігалася. Ну і, звичайно, воно написано на староцерковному, таким староцерковним шрифтом. Така церковна книга початку 17 століття у шкіряній обкладинці з металевими застібками зберігається у Черкаському обласному архіві. І цікавий склад документів. В складі документів є, наприклад, заява, ну, тут в документі прошення про те, що батьки просять прийняти на навчання учня в цю семінарію, виписка з метричної книги, заява про те, що продовжити навчання. А це особова справа учня, який навчався у Черкаській гімназії більше 100 років тому. Ще в Державному архіві області зберігаються шкіряні книги з позолотою із графських маєтків та старовинні метрики. Всього, зі слів директорки установи Тетяни Клименко, в сховищах налічується 1,5 мільйона справ. Це цінні документи з історії регіону, і ми ними обов'язково опікуємося. До нас заходять і досліджують документи, починаючи від студентів і завершуючи науковими працівниками і взагалі пересічними громадянами, які зацікавлені в дослідженні або свого родоводу, або зацікавлені в дослідженні історії свого населеного пункту, звідки вони народилися. Аби віднайти свій родовід, Володимир Добровольський у читальному залі архіву щотижня досліджує метричну книгу 1877 року. Я шукаю свою родословну. Всіх своїх предків хочу знайти. Знайшов дуже багато, біля сотні своїх родичів. Дякуючи оцим книгам, дякуючи архіву. На основі матеріалів архівних документів створено історичні розвідки та книги, розповідає Тетяна Клименко. Величезна кількість книг видається. І нам в обов'язковому порядку ці всі книги, брошури, буклети, які видаються з історії регіону, вони нам надають нам обов'язково по одному примірнику, 2-3 примірника. У цьому архівосховищі на площі 550 квадратних метрів зберігаються архівні документи та матеріали підприємств, організацій різних галузей, починаючи з 17 століття. Документи зберігаються на спеціальних картонажних коробках. На кожну коробку клеїться ярлик, на якому зазначено номер фонду, номер опису, за які роки і номера справ, з якої по яку, і нумерація коробки. Тут дотримається спеціальний температурний режим. Зі слів Тетяни Клименко, якщо розмістити коробки, які зберігаються в архівосховищах, в ряд, то їх протяжність складе 19 кілометрів. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Гру «Подорож до лісової школи» сьогодні провели для учнів молодших класів у Черкаській обласній дитячій бібліотеці. Для цього використали сюжети серії творів Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди у лісовій школі», розповіла Суспільному головний бібліотекар Інна Косенко. За її словами, цей твір – один із найулюбленіших серед дітей. Гру присвятили до Міжнародного дня дитячої книги. Його в усьому світі відзначають у день народження казкаря Ганса Крістіана Андерсена 2 квітня. Це початок гри. Участь у ній сьогодні беруть учні 4-го Б-класу 1-ї міської гімназії. Клас поділили на 6 груп і назвали іменами героїв з книжки «Дивовижні пригоди у лісовій школі». Зараз діти виконують перше завдання. До нас тварин підбирають синоніми. Тільки що було завдання типу ведмежої мови, але це було урок рідної мови. Треба було підібрати синоніми до слів. Максим Трофименко каже, його команда завдання виконала вірно, адже учасники добре знають творчість Всеволода Нестайка. Дуже знаменитий український поет,
прозаїк, драматург. А ти читав цю книжку? Я читав всі частини. Гра створена так, як у школі, за уроками. У нас 7 уроків, але йдуть вони не так, як у школі, по 45 хвилин, а всього хвилин по 5, що дуже радує наших дітей, учасників гри. У нас є урок історії, урок лісової географії, урок лісової математики. У нас навіть є лісова фізкультура і навіть лісове сольфеджіо. Щойно був конкурс, треба підбирати синоніми до буденних слів. Ми вставляли в дірочки слова до синоніми до слів. Пізнавальні ігри, подорожі і квести в обласній дитячій бібліотеці проводять постійно, розповідає класний керівник 4-го Б-класу 1-ї міської гімназії Лариса Куцевіл. Так, каже вона, привчають дітей до книги та популяризують читання. Ми вже з 1-го класу відвідуємо різні заходи в дитячій бібліотеці. Діти з нетерпінням чекають, коли ми підемо, запитують кожного дня. Помимо того, що ми беремо дитячу літературу, ми ще й проводимо тут різні конкурси, а дітям це також дуже подобається. Я побачила з приходом до бібліотеки, діти почали краще читати, більше беруть літератури. Ми ходимо, наприклад, книжки виграємо, конкурси у нас на книжки бувають загадки, бувають нам просто щось розказують, весняні конкурси. У дитячій бібліотеці популяризують книгу і за допомогою інтернету, каже завідувачка редакційно-видавничого сектору Сусанна Хаустова. Якраз сьогодні ми запускаємо новий конкурс для популяризації нашого майданчика в Інстаграм. Зокрема, цей конкурс називається «Живі книги». Ну, спочатку ми започаткували таку рубрику в Інстаграмі. Це колажі людини живої з обкладинкою якоїсь дитячої книги. Тобто людина стає, умовно кажучи, продовженням книжкової обкладинки. Ідею ми піддивилися в Нью-Йоркської публічної бібліотеки, в них там є такий флешмоб, називається Bookface Friday, і вони кожної п'ятниці виставляють отакі от колажі. То ми скористалися цією ідеєю і тепер теж кожну середу виставляємо такі колажі і запрошуємо наших читачів. Надсилати такі колажі можна на електронну адресу бібліотеки. Підсумки конкурсу підбиватимуть у День бібліотек 30 вересня. Наталія Кулик, Тамас Горозія, новини. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» завершив сезон. Учора в Запоріжжі черкасці провели третій матч у серії плей-офф Суперліги, в якому визначився учасник півфіналу. Попередні дві гри з команди зіграли з рахунком 1-1. В останньому протистоянні Запоріжжя перемогло мавпи та пройшло далі. Понад 86. Запоріжжя вдруге у серії плей-офф вдома приймає черкаські мавпи. Гості з перших хвилин демонстрували брак реалізації влучань. Господарі паркету на відпочинок пішли за перевагу у 8 балів – 25-17. У другій 10 хвилинці команди пробили серію штрафних. Запоріжжя до великої перерви виконали 25 кидків з лінії, 16 з яких були результативними. Черкащани краще грали на щиті та влучали з дальньої відстані, проте вийти вперед не зуміли – 45-39. Весь сезон намагались здобути перевагу домашнього паркету ось заради цього матчу, заради таких емоцій, заради скаженого шуму в залі, через який черкаси, до речі, мазали штрафні всю другу половину. Ми зрозуміли, що це гра, від якої залежить дуже важлива частина нашого сезону. Цікаво було для нас, як для команди, для опиту свого лічного. Цікаво було для нас, як команди, для досвіду. Гравцям нашим та баскетболістам Запоріжжя було цікаво в цій серії протистояти один одному. Перемагає сильніший. Запоріжжя в деяких моментах пощастило трохи більше, ніж нам, а нам не вистачило холоднокровності. У третій чверті команда Запоріжжя надалі збільшувала перевагу. На заключну 10-ти хвилинку пішли з рахунком 64-57. В останній частині матчу зусиллями Івана Ткаченка та Брендона Янга команда з Черкас зрівняла у рахунку. Проте підопічні Валерія Плеханова влучали усі штрафні. У підсумку перемога Запоріжжя 81-80. Дуже радий за наших вболівальників, за наше керівництво. Звісно, розумію розпач Черкас. Вони хоч і провалили сезон регулярки, але тут мали вигляд більше, ніж достойний. Нам було не те, що нелегко, вкрай нелегко. Я радий, що ми хоч трошки прибрали ті помилки, які були в Черкасах, і сьогодні не все виходило. Серія вийшла більш ніж цікавою. Всі говорили і чекали, що це може бути одна із цікавих серій. Гадаю, так воно і вийшло.
Навіть сьогоднішній рахунок говорить про те, що могло б бути, аби ця серія тривала до 3 перемог. Вона б розтягнулася на всі 5 матчів. Маємо, що маємо, до 2 перемог. Одне очко програли. Шкода, це, напевно, сьогодні відображає цей один бал. Це не забиті в кінці штрафні та м'яч під кільце. Олена Нечитайло, новини. Це вся інформація, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра, він буде о 7:30.